Триває 345-й день захисту України від російських загарбників. Наші герої продовжують стримувати ворога на усіх напрямках і завдавати нищівних ударів по скупченнях ворожих військ та техніки. В результаті за останню добу російська армія втратила 840 військовослужбовців. За інформацією Генерального штабу Збройних сил України, станом на ранок 3 лютого, окупаційні війська Росії втратили 129 870 військових, 3215 танків, 6388 бойових броньованих машин, 2215 артилерійських систем, 460 реактивних систем залпового вогню, 222 засоби протиповітряної оборони, 294 літаки, 284 гелікоптери, 1952 безпілотника оперативно-тактичного рівня, 5068 одиниць автомобільної техніки та 202 одиниці спецтехніки. У Генштабі додали, що точні втрати російських окупантів уточнюються.